районе, може, можна забутися. Второй день народження, 19 марта був, коли почався обстріли. На городі там бахнуло, спроби попаяти, саме з осколки полетіли сюди. Ми спустилися в підвал. Підвал був тут, там, де шифером накрито, це був гараж. Там був сарай, рядышком все згоріло. Гараж розлетівся повністю. Ворота гаражні перелетіли через хату туди, на центральну вулицю. Нас врятувало те, що ми були в підвалі. А так, слава Богу, живі осталось. Нас витягнули, ми не могли вийти, тому що ми були завалені, кругом все горіло. Приїхав Денис участковий. Хлопці, важко вспоминати. Ми почули в підвалі, що прибігли хлопці, почали гукати, є хто живий, є хто та саме забігли в хату туди. Ми почали одуватися, вже нас єлі знайшли, бо провалені були підвал кам'ями. За одну мить все пройшло в голові. Вся життя. І до сих пор в голові шумить, тому що снаряд пролетів, якраз розлетівся над головою. Оце все було, сама епідемія взрива була над головою у нас. Ви були з дружиною, так? Так, да, дружина і тьоща була, 83 роки. Тому нас повитягували. Добре, що машина стояла в сусідньому гаражі, ось тут. Син построїв. Ця стінка впала на машину, трошки машину побила. Поран ніяких не було, тільки було погано, гарно газу. Резина була з машини. Вона моментально загорілася, вроді хто бензином облив. Прилетів осколочно-фугасний, що побило все. Моментально все загорілося, вроді хто бензином облив кругом і підпалив. Стару веранду зрушило з фундамента на півметра. Вікна повилітали, двері повилітали. Криш не було, взагалі краще по нову поставили. Це ж криш, бачите, новий шифер. Трошки сам купив. 80 листів купив сам, 30 листів дала Наталя Федорівна. То поперекривали. Слава Богу, зараз є де жити. Стіни оці всі посічені осколками були, це повністю. Оці нові поставили, купив камінь, і оцей газобетон поставили, нові вікна поставили. Двері оці, що входні були металічні, вони влетіли в хату туди. Тут жити невозможно було. Ми жили у сина, син тут рядочком живе у началі з внуками. Ми перейшли до нього, 10 днів були у нього, потім хлопці приїхали. Тероборони сказали, треба терміново покидати лімани. Мотоблок вставалося. Своє відработав вже. І від мопеда також залишилося. Мопед двохмісний вухає. Брухта залишилася від нього. Оце була. У ворота верхня стойка була, де камні лежали. Це порвало так, так метал. Восьмерка метал порубала повністю осколками. Оце дві. Загорілося ось. Куски металу. Метала. Він запіли, все погоріло. Он, оце двигатель моторної лодки «Нептун». Купа дірка. Він розривається. Осколок, бачите, залетів, при ударі він розлітається, виходить багато сильних осколків. Отсюди осколки, бачите, от удара виходить цю стінку. Він побило повністю все. Потихеньку відбудовуємо. Все буде добре, все буде Україна.